Вітаю усіх, хто щойно до нас приєднався. В ефірі «Файного ранку» новини. 531 раз працівники швидкої виїжджали на виклики по області. По місту медиків викликали 190 разів. За словами старшого лікаря зміни швидкої допомоги Ігоря Пухальського, в основному виїжджали на допомогу людям, які скаржились на болі в животі, серці, тиск, високу температуру. Зокрема, учора о 20:25 на вулиці Довженка і Протасевича сталося ДТП, зіткнулося два автомобілі. На щастя, постраждалих людей немає. Також медики повідомили, що за ніч по місту госпіталізували 10 осіб, за добу 40. Для лікування 7-літнього хлопчика, який був травмований під час вибуху газу 17 липня у Тернополі, та його батька, волонтер Богдан Кіндій збирає кошти. Станом на 8 годину ранку уже надійшло більше 50 тисяч гривень. Також 8 військовослужбовців Тернопільської 44-ї окремої артилерійської бригади здали учора майже 3 літри крові для переливання батькові та сину. Богдан Кіндій каже, що сьогодні потрібно ще 2 донори, а на понеділок, 23 липня, ще 10. Хлопчик залишається у реанімації, стан дитини тяжкий. У такому ж стані і батько хлопчика, повідомив лікар швидкої допомоги Ярослав Головатий. Зазначу, газ вибухнув у квартирі на вулиці Пушкіна, 1. Тернопільські козаки розпочали літній таборовий військово-патріотичний вишкіл. Стартували у Лановецькому районі, в дитячому таборі «Лісова казка». Отаман обласного козацького коша Володимир Мусейко розповів, що до кінця літа репрезентуватимуть в оздоровчих таборах свій проект «Козацька Січ-2018». На спусковий крючок, знизу тримаємо. Прицілили, зробити вдох, видох. Ми зараз на локації, де вчать стріляти з пневматичної гвинтівки. Загін номер 9, дівчатка, тінейджери, це їхня назва, вони пробують себе у ролі стрільця. Удвоє в шеренгу станьте, щоб ви не путалися. Вдох. Я вмію стріляти. Їздила на багато різних змагань військових і там навчилася. На футбольному полі відтворюють змодельовану ситуацію, коли спецпідрозділ має знешкодити терористів. На тій ротації ми показуємо тактичні навчання, як тримати правильно автомат, як від зриву уберегтися, як рухатися. Ну і трошки надає адреналіну той дим, ці петарди для дітей. Ну, вони в захваті від таких навчань. Тарас Карп'юк вперше бере участь у такому вишколі. Мені неймовірно сподобалося. Я навчився тримати правильно автомат, тактику. Нас навчили правильно ходити, стріляти. На мою думку, для от таких хлопців, як ми, от 14-15 років, це важливо. Тому що от деякі от хлопці навіть після цієї практики, деякі хлопці навіть задумались над тим, щоб поступити у військовий коледж. Соломія Довгалюк з Білозірки Лановецького району приміряє захисне обрання снайперки і вирушає у засідку. Це снайперський костюм під назвою «Кікімера». Я зараз в ньому знаходжуся. Він для того, щоб замасковувати військових при війні. В цьому костюмі жарко дуже і зброя важка. То мені чимось жалко військових, що носять цей костюм. Ширині плеч. Ширині плеч. І оце нога. Тримала опору. Брат був на воєнному, але він на війну не пішов. Ну, вчиться. Хочу теж піти на воєнне і навчитися так, от, щоб вже не прийти і так не знати нічого, щоб от така от граната є, от, як нормально навчитися цілитися. І це інтересно як для хлопців, так і для дівчат. Можете бачити, 120-та міна.
Вона заборонена в зоні АТО на сході Мінському годи. Козаки показують дітям свій арсенал. Назар Джугла, другокурсник з Барицького військового коледжу, розповідає їм, як поводитися зі зброєю, бути обережними, натрапивши на залишки снарядів чи гранати. Подзвонити в поліцію, повідомити батьків дорослих. Показати дітям, як воно є, яка війна виглядає, що це є небезпечно, щоб навчити їх насамперед, щоб якщо вони знайдуться в лісі, щоб вони його не чіпали руками, щоб зберігали техніку безпеки, щоб не було нечасного випадку. І зацікавити дітей, щоб показати, що це є, що воно в нашій країні відбувається. Світлана Шумна, Оксана Галіяш, новини. Йдемо далі. На Козацькому острові у парку Топільче уже другий день триває фестиваль гончарства «Не святі горшки ліплять». Учора 30 гончарів зліпили вогняну скульптуру, висота глечика 2 метри. Далі у сюжеті дивіться. Робимо скульптуру, велику вогняну скульптуру. Це буде глек традиційної національної форми української. От. Ну, робимо методом старовинним ліплення, це називається жгутікова ліпка. Ну, тобто робиться ковбаска така з глини і кольцями накладається, ліпиться. Буде біля 2 метрів висота. В Україні, я думаю, що ніхто не робив ще такої скульптури високої і вогняної. Ось печ. Печ є, і воно на печі зразу, зараз ми перенесемо це все туди і будемо далі на печі вже будувати, знизу підсушувати, і до суботи воно висохне. Дуже короткий срок, це, по-перше, треба висушити, і не можна зразу вигнати її вверх, вона буде опадати. Тому будемо ліпити по частинах, підсушувати, ліпити, і треба прикласти умінь всіх своїх, і щоб це все вийшло. Далі поставимо туди і отак потрібно. Він осідає. І можна зразу не сушити. А тепер палець. Опалюється спочатку легким вогнем 50-100 градусів, а потім розганяється до 1000. Спочатку ліпимо глечик на повітря, вже коли зліплений, він має просохнути. Ми обмотаємо його вогнетривкою плівкою і будемо підтоплювати на легкому вогні, а потім піч розганяємо до 1000 градусів. Пішло 360, ще не пішло, але в процесі якраз 360 кілограмів глини, шамоту. Це глина з піском. Сохнути він буде цілу ніч. Завтра ми будемо газом його сушити, тому що переважно такі роботи сохнуть до 2 тижнів. Тому що там дуже багато з шамоту пішло. А так як ми в суботу плануємо випалювати, то мусимо завтра газом його сушити цілий день. Надіємося, що погода нас не підведе. Зазвичай так буває, коли робиш одну форму, а глина якби підказує, що воно собі хоче. І йде вже в процесі імпровізації. Богдана Сарабун, Юрій Багрій, новини. Глечик можна побачити уже сьогодні на Козацькому острівку, а сам фестиваль гончарів триватиме до 22 липня. На цьому у мене все. Побачимося уже за півгодини. Буду чекати вас з новинами.